Український уряд пішов в люди. Сьогодні Кабінет міністрів повним складом разом із прем'єром Арсенієм Яценюком провів у Вінниці цілий день. Перші куди навідалися – на Калинівську базу Ягуару. Днями спецпризначенці повернулися зі Сходу після участі в антитерористичній операції. Урядовців чекали із нетерпінням, адже в столиці мали вирішити, як же саме віддячить держава своїм оборонцям. Результат порадував. Всіх учасників АТО прирівняли в статусі до учасників бойових дій, а родинам загиблих під час операції виділили квартири. Лариса Бондар знає більше. Квартири для бійців Національної гвардії України отримали дві вінницькі військові частини, три – Калинівський Ягуар і одну – внутрішні війська. У них заселяться ті, хто брав участь у антитерористичній операції. Сертифікати на житло командирам батальйонів вручив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Ми з багатьом з вами зустрічалися в Слов'янську. Не всіх я міг побачити в лице, тому що хто в касках, хто в балаклавах був, але відчув вас серцем. Ви достойні, сильні і мужні люди. У нас була серйозна розмова з чоловічими словами, але після цієї розмови, що було сказано вам, було не просто почуто, але й дещо зроблено. Квартири надаватимуть військовослужбовцям відповідно до черг на житло. Це перші квадратні метри, які ягуарівці від держави отримали за останні 14 років. У батальйоні 80 бійців, які потребують жилплощ, 50 з них брали участь в АТО. Всі квартири будуть службові, лише з часом бійці матимуть право їх приватизувати. Якщо зараз дати людині квартиру, просто дати, і отримати статус учасника бойових дій, то завтра людина вже не буде служити. Ще 5 сертифікатів на житло виділили Міністерство оборони. Вони для родин військовослужбовців, які загинули в ході антитерористичної операції. Питання забезпечення вінницьких оборонців житлом в Кабміні лобіював віце-прем'єр Володимир Гройсман. Коли важко, коли тяжко, країні потрібні герої. Герої, які віддають частину себе для збереження миру і життя іншого. Ви справжні герої. Калинівським ягуарівцям від міністерства вручили ще нагрудні знаки та грамоти. Прапорщика Свербуна Андрія Васильовича. Для підняття духу спецпризначенців їм на 80% збільшили грошове забезпечення. Окрім того, законом надали статус учасників бойових дій всім тим, хто захищав цілісність країни на Сході. Виконав прем'єр-міністр і те, що просили у нього ягуарівці у Слов'янську. Спецпідрозділ отримав нову техніку. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини. Телеканал «Віта».